нужно вернуть доверие к Конституционному суду. Об этом заявил его председатель Станислав Шевчук во время встречи со студентами и общественными активистами. Он возглавил Конституционный суд в марте нынешнего года. Говорит, за это время удалось наладить работу всей структуры, которая была фактически парализована. Судьи утвердили регламент, начали процесс рассмотрения жалоб граждан и уже успели принять несколько важных решений. Перш за все, це треба повернути довіру до Конституційного суду. Важливіший інструмент повернення довіри – це належне виконання своїх функцій, в тому числі і розгляд конституційних скарг і подань. У нас і звернень, да, до нас. Просто треба виконувати свою роботу, бо у нас немає іншого механізму авторитету. Ми приймаємо рішення колективно. У нас колективний орган. Щоб прийняти рішення, треба, щоб 10 суддів проголосували. Зараз у нас 16, так? Якщо будуть цілі кампанії проти Конституційного суду, інших демократичних інституцій, в першу чергу, Конституційного суду, коли інституції, вони посипляться як доміно.